Близько 10 запоріжців зібралися сьогодні в парку Яланського у Запоріжжі. За їх словами, цієї ночі тут, з боку трамвайної лінії на перехресті вулиці Лермонтова та Незалежної України, невідомі особи виробили близько 20 дерев. Їх місцеві мешканці садили власноруч разом з представниками однієї з громадських організацій Запоріжжя. У травні минулого року національні дружини Запоріжжя і місцеві жителі, просто громадяни, які приєднувались, всі разом висаджували дерева на цій ділянці. Висадили близько 30 дерев. Минув рік, і вночі якісь лиходії їх спиляли. Найближчим часом я подамся до Вознесенівського райвідділку поліції з документами на ці дерева і напишу заяву з приводу знищення майна. Дерева, які зараз пошкоджені, вони вчора були цілі, бо ці дні представники громади присутні тут були. Там червоний клен, лично я, і хлопці приходили з такими дітками маленькими, садили. Багато на цій ділянці садили. А на тій ділянці там вже не так багато садили національні дружини. Там берези, вони такі похилені, ліщина, одне дерево таке екзотичне, дуже корисне, не знаю назви. Я там садила червоний клен. До парку Яланського сьогодні виїхали і представники Нацполіції області. За словами дільничної Галини Зайченко, до Вознесенівського відділення поліції о 10:34 надійшло повідомлення про пошкодження дерев. Правоохоронці зафіксували цей факт та прийняли заяву. Рішення про відкриття кримінального провадження прийматиме начальник слідчого відділення Вознесенівського відділку поліції. Вже подана заява до національної поліції від місцевих мешканців і також від громадської організації «Національні дружини», тому що саме ці дерева, вони були придбані коштом громадської організації «Національна дружина», тобто є всі квитанції, завдана матеріальна шкода. І сьогодні вже заява зареєстрована і будемо добиватись відкриття кримінального провадження по цьому факту. Прокоментував ситуацію і начальник інспекції з благоустрою Запорізької міської ради Віталій Лисенко. Якщо там будуть продовжувати вирубати, ми зможемо виїхати і по факту накласти протокол про адміністративне правопорушення. А якщо там вночі це зробили і немає факту, тобто хто це робив, то це унеможливлює дії наші по притягненню до відповідальності. Ми фіксуємо, да, а притягнути до відповідальності нікого не зможемо, якщо там нікого немає на місці. За словами Віталія Лисенка, за такі дії загрожує штраф у розмірі від 340 до 1700 гривень. Орендує цю ділянку ТОВ «Ленд Девелопмент», повідомив чиновник. Кореспонденти Суспільного телефонували до компанії, та керівництва на місці не було. Нагадаємо, вже близько 2 років тривають судові процеси щодо ситуації у парку Яланського. 30 березня цього року Верховний суд України ухвалив рішення про скасування попередніх рішень Запорізького окружного адміністративного суду та постанови 3-го апеляційного суду щодо дозволу на проведення підготовчих робіт у парку Яланського. Справу передали до Запорізького окружного адміністративного суду. Засідання призначено на 4 червня. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.